Французькі євроскептики на чолі із Марін Ле Пен збирають великий альянс на вибори до Європарламенту, щоб, як сказала сама лідерка, покласти край європейським казкам. Популярність її партії за останніми опитуваннями тепер вища, ніж у президента Макрона. Тож, яким буде розподіл сил у новому Європарламенті, прогноз від Олени Абрамович. Євроскептикам час об'єднуватися. З таким закликом приїхала до Брюсселя Марін Ле Пен. Час сприятливий, як ніколи. Ще пак, в себе у Франції її політична сила на тлі падіння популярності Еммануеля Макрона вперше пробилась уперед і очолює останні рейтинги уподобань на європейських виборах. При владі праві сили зараз і в Австрії, Італії, Угорщині та Польщі. І праві Бельгії, і так само німецькі друзі з альтернативи Німеччини зголосилися взяти участь у великій групі, як і Народна партія Данії та Чесні Фіни, як і представники зі Словаччини та Естонії, якщо ми не змінимо радикально сьогочасну структуру Європи. Інтереси націй мають бути на першому місці, а з міграцією варто вести жорстку боротьбу. Такі основні принципи змін, які пропагує Ле Пен. Сподівається заручитися і підтримкою угорського прем'єра Віктора Орбана та лідера польської керівної партії Ярослава Качинського. Навіть за умови різних поглядів на деякі питання. Якщо Польща не хоче мати тісні дипломатичні стосунки з Росією, ніхто її до цього не змушує. Але якщо Італія та Франція воліють стратегічно зблизитися з Росією, ми маємо на це право. В Орбана та Качинського наразі не найтепліші стосунки з Брюсселем. Проти Польщі Єврокомісія хоче запровадити санкції за недемократичні зміни судового законодавства. А участь партії Орбана в найбільшій політичній силі ЄС, Європейській народній партії, тимчасово зупинили. Тож угорський прем'єр наразі подумує приєднатися до альянсу правих. Ліві партії зазвичай промігрантські, а праві – антимігрантські. Такий розклад сил, оскільки Європейська народна партія не одностайна, щодо цього питання ми б могли приєднатися до правих сил. Не квапиться Віктор Орбан із вибором, бо демократичні сили в будь-якому разі мають більшість на європейських виборах. Проте доля правих за опитуваннями цього разу зросте. І вони, можливо, навіть зможуть впливати на порядок денний. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».